Зупинити свавілля Херсонської прокуратури. З таким гаслом активісти та партійці народного контролю вийшли до стін Генпрокуратури в столиці. Вимагають звільнити керівництво на місцях. Звинуватили місцевих херсонських погонів у тому, що ті покривають злочинні угруповання та затягують розслідування справ. Зустрітися з Русланом Рябошапкою не вдалося. Тож мітингувальники вирушили до Офісу президента. Там врешті почули відповідь на свої вимоги. Заступник голови ОПО Андрій Смірнов запевнив, очільник ГПУ вже розпорядився перевірити Херсонську прокуратуру. Херсонська обласна прокуратура кришує місцеве ОПГ. Є рейдерське захоплення підприємств, є викидання людей з сім'ями, де малолітні діти на вулицю. До нашої приймальської приймальні звернулося 12 людей, щоб ми їм надали допомогу. Ми купили квартиру, а через місяць у нас подали позов витребувати як незаконного володіння. Більше 8 років розслідування затягується для того, щоб спливали строки притягнення до кримінальної відповідальності. Будемо добиватися, ми просто так не підемо.